Підпалили шини і вимагають тепла. У Кривому Розі під приватним підприємством «Криворіжгаз» зібралися протестувальники. Адже найближчим часом заморозки, а у місті все ще без опалення 300 тисяч людей. Через холод у школах та садках діти на вимушених канікулах. Причина конфлікту у тому, що газівники не постачають енергоносій в котельні Кривого Рогу. Все через відсутність відповідних договорів і мільярдний борг, що накопичився за попередні роки. Втім, вже за декілька годин під тиском людей «Криворіжгаз» таки поступився. На підприємстві запевняють, блакитне паливо дійде до всіх котелень. А тож місто не залишиться без тепла. Чи втіляться в життя обіцянки, стане зрозуміло вже найближчим часом. Якщо не буде тепла, система замерзне, наслідки будуть непередбачувані, катастрофічні. Для міста це точно буде катастрофа, бо відновити систему буде неможливо. 400 тисяч людей мерзне вже більше тижня, і сьогодні вночі буде мінус. На даний час це питання вирішується на місці. Підрозділи Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області готові до реагування на дану подію. Підготовлені всі теплові пушки, пункти, пересувні пункти обігріву і готові до застосування.